Добрий день, у студії Юрій Савчин. Молоді батьки звинувачують лікаря, який приймав пологи, у тому, що немовля впало в кому. Анастасія Радькова потрапила в відділення патології вагітних міського пологового будинку 29 жовтня, а народила вночі 31-го. Перейми, каже, були болючими, тож жінка просила зробити кесарів розтин. Але лікарі сказали, що вже пізно, і зі слів Анастасії взялися витискати з неї дитину. Після пологів новонароджений хлопчик Анастасії Радько опинився у реанімації. Він у важкому стані на штучній вентиляції легень у обласній дитячій лікарні. Молоді батьки написали заяву до поліції. З 10 години вечора до 1 години ночі вони мене мучили, просто мучили. Лікар неодноразово, він не був присутній біля мене. Коли у мене починалися потуги, я казала, що в мене не виходить. Він каже: "Дівчинка, блядь, ти на дискотеку попала". Я казала: "Я не можу", він кричить до мене: "Тужся, блядь". Коли вже дитину мені положили, дитину вже від мене забрали, я питала, чого дитина не дихає, то він мені сказав, що ти тужилась. Коли прийшов після пологів, він сказав, що з дитиною все добре. Було обвиття поповиною навколо тулуба. Зараз з дитиною асфіксія 4-ї ступені, діагноз. Там ще й судом, і там великий діагноз. Зараз дитина в надважкому стані. 22-річної породіллі 31 жовтня відбулися важкі пологи. Через них новонароджена дитина впала в кому. Що немовля перебуває у реанімації на апараті штучного дихання, жінка звинувачує лікаря пологового будинку. За фактами неналежного виконання медичним працівником своїх професійних обов'язків, внаслідок недбалого чи несумлінно до них ставлення, що спричинило тяжкі наслідки для дитини, поліцейські розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України. У лікаря Ігоря Жильчука, який приймав пологи у Анастасії, сьогодні вихідний. Виконувачка обов'язків головного лікаря міського пологового будинку Ольга Голуб ситуацію наразі не коментує. Повідомила тільки, що у закладі створили спеціальну комісію, до якої залучили експерта обласного управління охорони здоров'я. Комісія має з'ясувати обставини цієї події. Більше про це дивіться у наших наступних випусках. Працівниці новоствореної станції сортування сміття показали роботу зсередини. Вона повноцінно запрацювала з понеділка. Там приймають відходи всіх охочих, аби віддати переробникам. Як розповіла керівниця Поліна Полюхович, домовилися з 7 підприємствами. Це станція сортування сміття на Маркавовчка у Рівному. Відкрила її громадська організація «Країна зелених змін». Очільниця Поліна Полюхович готова приймати папір, метал, скло і пластик. Відходи просить приносити чистими, сухими і стисненими. Тетрапак, в такому вигляді він потрапляє сюди. Сюди можуть потрапляти ще стаканчики паперові, бо вони на одну фабрику їдуть переробну. Ось такі, бо це теж змішана упаковка. Тут є прошара поліетилену, також є елопак, подібний пуропак. А ось це шуршик, але це ось іноземний виробник, на ньому стоїть номер 5. Ми знаємо, що це поліпропилен, його можна переробити. А ось наш український шуршик, на жаль, він без маркування, але швидше за все це теж поліпропилен. Але через те, що він без маркування, ми не маємо права його відправляти до поліпропилену. Далі сміття розкладуть по великих мішках і здадуть на переробку чи утилізацію. За виручені кошти утримуватимуть станцію. Приймають і сортують сміття по 2 години на день. Біля входу до станції сортування розташовано ось цей контейнер. Якщо людина прийшла і тут зачинено, вона може лишити сміття усередині. А так, про новосторону станцію її працівниці розповідають перехожим на Майдані Незалежності. Роздають листівки, пояснюють графік та перелік категорій відходів. Є 2 типи пластика, які не переробляються. Тобто зробити із них нічого неможливо, але його можна безпечно утилізувати. Тобто це все одно утилізація на спеціальному заводі все одно краще, ніж просто викинути це на полігон, де воно буде розкладатися дуже багато тисяч років. Я живу в районі льонокомбіната на Князі Романа, і звалище до мене не так далеко, і я дуже часто чую, як воно горить, як воно неприємно пахне. Ірина Коваленко також підійшла до намету на Майдані. Каже, вдома тривалий час сортує сміття. Відкладає бляшанки та пляшки. Хоче сортувати ще й паперову упаковку, але не знала, як правильно. Запитала в дівчат конкретно, що можна здавати. Часом здають сумніви, а можна те, що який папір, яка упаковка, як маркування правильно розрізняти, що потрібно здавати, що можна переробляти, що ні. Якісь час від часу невеликі кількості обов'язково буду завозити на переробку. Виходить, трохи є, але в мене є велосипед, я можу завжди з ним завести. Водночас представники організації в рамках проекту «Зелений офіс» продають підприємцям контейнери для сортування. За словами Поліни Полюхович, проект стартував рік тому, і 30 організацій долучилися до його реалізації. Про нас ще не дуже багато хто знає. І ми хочемо, щоб більшість людей
багато людей дізнавалися про нас. На жаль, поки що заохочувати людей нам немає чим. Тобто, аби ми взагалі могли існувати за рахунок того, що приносять люди. Ну, проте я вже назвала, що у нас є ще й офіс, послуга «Зелений офіс». І ось, власне, звідти приїжджає дуже багато відходів. За зібране під час проекту «Зелений офіс» сміття активісти виручили 1200 гривень. Ці кошти витратили на оплату першого місяця оренди приміщення сортувальної станції. Володимир Срус, Валерій Мартинюк, Павло Ільчук. Новини UA Рівне. Бордюри без понижень, тактильна плитка вкладена не на всю ширину пішохідного переходу. Такі зауваження озвучив керівник рівненської організації «Генерація успішної дії», яка об'єднує людей з вадами зору, Петро Поліщук, до «Зебри», яку облаштували на вулиці Орлова. З його слів, неправильно вкладена тактильна плитка наражає людей з вадами зору на небезпеку. Пішохідний перехід на вулиці Орлова облаштували працівники фірми «Фіалка». Її керівник Юрій Фалко повідомив, що роботи виконали відповідно до наданого їм проєкту. Якщо, наприклад, по одному скажеш, там на одному перехресті, яке неправильно, можуть виправити, наприклад. А знову такі самі помилки роблять на інших перехрестях, ну я не знаю, чи до них не доходить. Ну хай закриють очі, тоді пройдуться, як воно, на що вона взагалі ця плитка, чи почитають в інтернеті. Більше про недоліки пішохідного переходу на вулиці Орлова та про те, хто має їх виправити, дивіться у наших вечірніх випусках новин. У Рівненському краєзнавчому музеї відкрили експозицію, присвячену 100-річчю завершення Першої світової війни. У ній – оригінали фотографій, речі, знайдені на полі битв, газетні вирізки, листи військових. Представлені експонати відібрали із фондів Рівненського та Бродівського музеїв, сучасних реконструкцій та з приватних колекцій. Як розповів завідувач відділу історії Ігор Марчук, у виставці є речі військових з обох боків фронту, адже у Першій світовій українці воювали один проти одного у складі різних військ – Російської імперії та Австро-Угорської. Виставка діятиме упродовж листопада. На цій виставці показано матеріали, які розкривають події Першої світової війни не тільки на Рівненщині, не тільки на території України, але теж на території європейських країн. Рівненщина як була і ареною бойових дій, так і прифронтовою зоною. Представлені оригінальні видання того часу, фотографії, як оригінали, так і копії, різні документи, в тому числі і про діяльність, наприклад, медсестер і Рівненського госпіталю, оскільки в нас тут було багато поранених саме в той час, в 1914-18 роках. Матчем «Садове Малинськ» на Рівненщині завершився чемпіонат області з футболу. Малинці на виїзді перемогли 4-1, забезпечивши собі тим самим срібні нагороди. Бронзові медалі дісталися Оржівському ОДЕКу. Оржівці учора мали грати у Млинові, але клуб «Вілія» повідомив, що не проводитиме цей перенесений матч. Нагадаємо, чемпіоном Рівненщини втретє за роки незалежності став Сарненський «Маяк». А останнє місце посіло Рокитнівське «Полісся», яке, згідно з регламентом, продовжить боротьбу у другій лізі. У ці хвилини у Рівному у приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи число 5 триває чемпіонат області з вільної боротьби серед жінок та чоловіків. Участь у змаганнях беруть 80 спортсменів з Рівного, Дубна, Сарн, Рокитного, Здолбунівського та Дубенського районів, які змагаються у 10 категоріях. За підсумками, найкращі спортсмени представлятимуть Рівненщину на всеукраїнських змаганнях з вільної боротьби. Триватиме чемпіонат до 16-ї години. На цьому все. В студії для вас працював Юрій Савчин. Хорошого вам настрою і тільки позитивного дня.